До старту опалювального сезону майже готові. Прем'єр-міністр на засіданні уряду повідомив, що інфраструктура технічно готова вже на понад 90%. Газу в підземних сховищах уже майже 19 мільярдів кубів. І цього на зиму, мовляв, країні вистачить. От тільки на місцях говорять, що докупитися цього ж газу вони чомусь не можуть. У Сосницькій громаді на Чернігівщині жителям уже повідомили, що опалювати їхні адміністративні будівлі просто нічим. Селище Сосниця на Чернігівщині. З рік тому воно прогреміло на всю Україну, коли виграло грант. У селищі поставили станції велопрокату, безкоштовні. І після того, коли в селян з'явився транспорт задурно, всі очікували нових новацій. І отримали. У селищі оголосили, що взимку кіна і танців не буде. Кінотеатр імені видатного земляка Довженка, а заодно і дискоклуб «Лотос» зачиняються, бо будівлю нічим опалювати. Як так сталося, роз'яснити виходить заступник сільського голови. Комунальні заклади громади, каже, мають свої газові котельні. Щоби туди дійшов газ, його треба купити через тендер. Уже двічі громада виходила на торги і жодного куба газу не купила, бо не було продавців. Пропонували ціну, може хтось вийде по 20 гривень, пропонували по 30 гривень. Жодної людини на торги не вийшла по тендерній закупівлі. Нам повідомили, що газ буде 35 гривень, а може і більше, то ми до цього зовсім не готові. Опалювальний сезон стартує за 2 тижні, а опалювати досі не зрозуміло чим. Окрім кінотеатру ще є будинок культури, бібліотека та будинок школяра. Тому місцева влада вирішила усі ці організації на зиму перевести в одну будівлю, яка опалюється дровами. Ось сюди. Да, розкручуємо, витягуємо, виносимо. Це один із корпусів тутешнього технікуму. Тут учаться на бухгалтерів. Але цьогоріч гризти фінансову науку прийшло небагато, і це приміщення напівпорожнє. Щоби сюди заїхали представники місцевої культури, представники освіти, виселяються та сердяться. Тільки людям нерви портите. Тут труси передягаються, а ви знімаєте все. Я презентабельний викладач. Ви зараз мене оце так треба показувати. Двоповерхове приміщення опалюється двома твердопаливними котлами. Екскурсію котельною проводить кочегар із 5-річним стажем Костянтин. Це дров'яні котли, це ще старий совєтських времен. Це такими дровами топиться. В кінці зміни убирається зола. Щоби в будівлі трималося градусів 20, за опалювальний сезон слід спалити зо 20 ось таких причепів лісу. У корпус технікуму на зиму мають перейти займатись і вихованці будинку школяра. Сюди на гуртки ходить понад 300 дітей. І їхні батьки уже збирають підписи, аби малих не чіпали. Там холодно, я знаю. Там за зиму 4 рази ремонтували котли. 4. Давайте ми переведемо в адміністрацію, а ви підіть туди на 2-й поверх. Батьки обурюються, що працівники селищної ради, чия двоповерхова будівля також опалюється газом, нікуди не переїжджають. Кажу, що адміністрацію технікума тут лишити. Вирішили так, що переводити будинок школярів. Для дітей там, обіцяють, буде комфортно, бо зроблять у приміщенні туалет, і тепло, бо по дровах тендер уже провели. Нині у громаді вирішують, де знайти ще грошей, щоби було чим оплатити опалення гімназії та садочка. Звідти вихованців та учнів перевести нікуди, там опалення централізоване і подорожчало втричі. Інна Боднар, Ілля Шинкаренко, Спецкор, 2+2.